для нашої уваги хотів би просто зачитати, вам нагадається ця історія про народження, це Євангелія від Матвія з першого розділу, з 18-го вірша я буду читати. Англомовні, хто дивиться нас онлайн, зможуть дивитися онлайн, щоб там буде багато трошки читати, то я тебе пожалію. We'll be reading the story of the birth of Jesus from the gospel according to Matthew, and it will be shown on the screen as he reads. Так що слухаймо уважно. Матвія, перший розділ, 18-го вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. 19-й вірш. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажав ославити її, хотів той тайкома відпустити її. 20-й. Коли ж він так подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію через кому дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. 21-й вірш. І вона вродить сина, ти ж йому даси ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. 22-й вірш. А все це сталося, щоб збулося сказане пророками від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Алілуя! Слава Ісусу! І ви знаєте, в продовження цієї історії, and as the story goes on, ми її добре знаємо, ми добре її пам'ятаємо. We know it well and we remember. Йосип і Марія, вони йдуть у Вифлеєм. We see that as the story goes on, Mary and Joseph, they go to Bethlehem. Шукаючи місце, де б народитись їхній дитині. And they are looking for a place for their to give birth to the baby. Продовж цієї історії ми знаємо, що зоря на небі, вона вказала шлях для цих мудреців, які йшли зі сходу. And we know that the star, it was shining to the place in order to show the wise men who were coming from the east where to go. І коли ми читаємо таку цю історію, в нашій уяві просто малюється оця вся картина. And when we begin to read this story, we start to imagine and paint this picture. Ось ці пастухи, які вночі пасуть отару овець. We can see the shepherds who are herding their sheep at night. І ось серед ночі відкривається небо. And we can see how in the dead of night the heavens open. Ангел, хор ангельський звучить. And a choir of angels is singing. І ангел Господній говорить до, являючи, ангел говорить до цих пастухів оцю добру новину. And the angel to the shepherds is sharing this good news. Щоб вони не лякалися. So that they would not be afraid. Но те, що вони бачать, but that which they see, це просто Божа слава, яка прийшла на землю. This is God's glory that has come to earth. І він їм показує це місце, де родився Ісус Христос. The angel explains and shows the place where Jesus was born. І ці мудреці приходять, щоб поклонитися Ісусу. And then the wise men also come in order to worship Jesus. Даючи їм оці дари: золото, ладан і смирну. And giving these gifts of gold, myrrh and frankincense. Ми можемо перенестися, знаєте, в палац Ірода. And then we can also take ourselves to the palace of King Herod. І бачити його ситуацію, його стан. We can see his situation and his disposition. І Біблія каже, переживання прийшло в його серце, в його життя. And the Bible says that worry came into his heart, into King Herod's heart. І ви знаєте, коли ми дивимося на всю цю історію, and when we look at this whole story, коли ми читаємо всі ці події, and when we read about all these things that happened, коли вони так гарно все складається, and when we see that they come so neatly and in order, можна, знаєте, можна просто сказати, як сьогодні говорить світ, ну це просто казка. We could say just like the world says that this is just some kind of fairy tale. Це просто гарний
Сюжет для хорошого мультфільму для дітей. This is just a great story to be used for a movie for children. Це хороший сюжет для написання певної якоїсь дитячої книги. Or it's a great premise for a book that you would write for children. Сьогодні ми можемо бачити, як світ використовує оці всі назви Різдва Христового в своїх цілях. And we see how the world that uses the celebration of the birth of Jesus in its own purposes. Багато роблять різного шоу, різних концертів в світ. The world also has all of these great shows and these great concerts. Які в своїй суті зовсім не являються християнськими. But its purpose and its spirit has nothing to do with чи біблійними. Чи біблійними. Or that it's not based on anything biblical. Але беруть назву для того, щоб, знаєте, заманити на цей концерт все більше і більше людей. But they take the name in order to attract more and more people to their concert or event. І називають ці концерти, знаєте, Різдвяна казка чи ще якимись подібними іменами. And they call these different events or concerts a Christmas story or similar names. Але я вам скажу, що те, що сталося 2000 років тому назад. But I'll tell you that which happened 2000 years ago. Насправді Різдво, воно є дуже важливим. Truly the day of Christmas is very important. Для цієї планети, для всієї планети Земля. For this planet, for everything on earth. І народження Ісуса Христа. And the birth of Jesus Christ. Насправді воно є дуже важливим для кожної людини. It's truly very important for each person. І коли ми читаємо Писання, ми можемо це розуміти. And when we read the scriptures, we understand this. Знаєте, коли жив такий Йоанн Златоуст. There was a man who lived, John. Златоуст, його фамілія, його власне ім'я. And his last name, his full name так його називали, можливо. John. Він свій час, один священик, скажімо так. And in his time, he was a priest. Він був єпископом. And he was the... Якраз в цій східній церкві. He was the pope in this church. В Константинополі, в Турції. The church that was split off in Constantinople. Він багато дуже писав різних таких духовних праць, дуже цікавих праць. And he wrote many these kind of spiritual principles. Аналізував життя людей, які вірили в Бога. And he analyzed the lives of people who believed in God. І в його одній книзі він написав одну таку дуже цікавий вираз. And in one of his books he wrote out this very interesting thought. Він сказав так: якщо не було або якщо не було народження Ісуса Христа, And he said the following: if the birth of Christ had not happened, або іншим словом, якщо б не було народження Ісуса Христа, if the birth of Christ had not happened, він каже, не було би хрещення, he said that there would be no baptism, не було би оцеї жертвеної, оцих страждань, there would be none of these sacrifices or for suffering, не було би воскресіння, there would have been no resurrection, не було б вилиття Духа Святого. There would have been no pouring out of the Holy Spirit. І він каже, все це взяло початок. All of these things get their beginning. Від народження Ісуса Христа. From the birth of Jesus Christ. І коли ми дивимося на цю Євангелію від Матвія. And so when we look at the gospel from Matthew. І 18-й вірш, там говорить Євангеліст Матвій, він починає народження ж Ісуса Христа. And what Matthew is saying is that the birth of Jesus. Народження ж Ісуса Христа було так. The birth of Jesus happened like this. І якщо ми читаємо нашою такою людською мовою, and if we read it with our kind of just understanding, то ми собі можемо уявити по-простому, як уявляють собі люди. We are able to imagine the scene the same way anybody else could. Сьогодні сучасні люди, вони би ще по-інакшому уявили. Baby shower і так далі. Maybe even in modern times we would have also imagined Jesus having a baby shower. Багато різних подарунків. Or many different gifts. Але насправді, дорогі, but in truth, коли подивитися на це місце, на цей навіть перше речення, if we look at this place and specifically this first sentence, із погляду оригіналу,
and looking at it from the original text, то ми зрозуміємо, що все те, що далі описується, we would understand that everything that's written further on, воно нас з вами захоплює в дуже глибокий зміст. It is enrapturing us into a very deep thing. Тому що з грецької мови слово народження, because from the Greek the word born, воно означає, воно записано словом генезіс. It uses the word генезіс. Слово генезіс, and this word генезіс, воно означає походження. It means to come from. Виникнення або процес, цілий процес утворення. Or it encapsulates the entire process of a thing being created. Тому, дорогі, в процесі приходу нашого Господа або в момент приходу нашого Господа Ісуса Христа, and so in the moment of the coming of Jesus, був задіяний цілий процес. In it was included the entire, this entire process. Цілий процес. An entire process. І ми розуміємо це і читаємо з вами в Біблії. And we understand this and we read this in the Bible. І ми говоримо, що прихід Ісуса Христа це не просто, ну, випадковість якась. And we understand that the coming of Christ, it was not some kind of coincidence. Але в цьому процесі, but in this process, був задіяний сам Господь Бог. God himself was involved in. В цьому процесі були задіяні пророки. In this process, the prophets were involved. В цьому процесі був задіяний сам Дух Святий. And the Holy Spirit was involved. І в цьому процесі були задіяні ангели. And in this process, the angels were also involved. Тобто, якщо ми подивимося з вами на оцю дію Божу, and so if we look at this act of God, то ми розуміємо, що прихід Ісуса Христа на цю землю є дуже важливим. Then we understand that the coming of Jesus to this earth is very important. Дуже важливим. It's very important. І коли ми святкуємо просто народження Ісуса Христа по традиції, and when we, if we celebrate the birth of Christ as just some tradition, то ми з вами чимось прогрішаємося перед Богом. Then in some way we are falling short before God. Якщо ми прирівнюємо народження Ісуса Христа тільки до страв, if we are comparing the birth of Jesus to just some event, то ми поступаємо несправедливо. Then we are not being very honest in our actions. Відносно всього цього процесу, in regard to the entire process, якого запустив сам Бог, that God himself began. І ми читаємо, давайте ми подивимося, перше є процес або дія Бога, Бога Отця, Божа дія. And so in this process, let us look at this first act of God. Прихід Ісуса або в народження Ісуса Христа. Within the coming and birth of Jesus. Це є дуже важливо, дорогі. It's very important. Воно є фундаментом для нашої з вами віри. It becomes the foundation of our faith. Воно формує або відкриває нам розуміння і очі наші. It forms our mindset and it opens our eyes. Як ми маємо дивитися на момент народження Христа? Як ми маємо його приймати? It becomes the basis for how we are to look at and receive the birth of Jesus. Чи просто як історичну подію? Do we look at it as just some kind of historical event? Чи, можливо, в цьому є заложено щось глибше? Or maybe there's something in this that's much deeper. І Біблія, вона відкрито нам про це говорить. And the Bible speaks very openly to us. І коли ми з вами читаємо книгу Буття, це перша книга, and when we read the book of Genesis, the first book, ми можемо бачити оцю історію. We are able to see this history. Фактично, самий початок розвитку людства на цій землі. And truly just the very beginning of humanity on earth. Ми можемо бачити, як Бог своїми очима і своїм серцем бачив людей. And we can see how God with his eyes and with his heart how he sees people. Який потенціал він вклав в них. And we can see the potential that he put into them. Яке бажання він вложив в своє, вложив в них. And the his own desires that he put within them. Яку силу він дав їм. And the kind of power that he gave them. Ми знаємо про це, ми не будемо зараз про це говорити. We know about all these things, we don't have to go over them. І дивіться, що Боже слово нам говорить. And so let's see what the word of God is telling us. Біблія каже, що вони не послухали його. The Bible tells us that them in the garden they did not listen to him. Вони зробили певний переступ перед Богом. They sinned before him. Вони не виконали те, що говорив їм робити Бог. They did not do that which God had told them to do. Зрозуміло, що в цьому був задіяний і оцей ворог, спокусник. And we understand that the enemy and that the accuser was involved in this. Але я вам скажу щось, забігаючи просто вперед. But going forward, I will say this. Я вірю так, що Бог
I believe that God, навіть на цей час уже дав їм силу, щоб протистояти проти нього. That even at that time he had given them the ability to stand up against him. І можливість встояти перед тим випробуванням чи спокусою. And that at the time of the garden they would have had the ability to stand against that temptation. Але сталося, що сталося. But what happened happened. І от дивіться, що говорить Біблія. And let us see what the Bible says. Третій розділ книги Буття, 15-й вірш. In Genesis 3 verse 15. Ми бачимо, що в цей час уже. We see that at this time коли би already, Бог міг образитися на Адама і Єву. When God could have been angry to Adam and Eve. Коли би Бог міг просто сказати їм свою недовіру. And he could have told them how disappointed he was in them. Як дуже часто ми висловлюємо навіть один одному це. Like how so often we do to one another. А я надіявся. We may say to each other, but I had hope. А що я ще вам не зробив? Or what could I have done to change? Що я ще вам не дав? What else? What were you lacking? Що вам ще треба було? What else did you need? Щоб ви могли б стояти перед цим спокусником. So that you would be able to stand against this temptation. Але дивіться, наскільки Боже серце є велике. But look at how big God's heart is. І вже в цей час. That even at this time. Бог дивився на людину із своєю любов'ю. God was already looking at people with his love. І ми читаємо в Писанні, каже, в любов'ю вічною я полюбив тебе, покохав тебе. And we read in scripture that God loves us with an eternal love. Це любов агапе. This is the love that is agape. Це є найвищий ступінь, рівень любові. It is the greatest and highest achievement of love. Нам дуже тяжко зрозуміти це, коли ми перекладаємо це на наше фізичне тіло. It is very difficult for us to understand this when we look at it within our physical selves. Але Бог любить своє творіння. But God loves his creation. І ось дивіться в 15-му вірші цього третього розділу. And so in the 15th verse of this third chapter. Сам Господь Бог. God himself. Він промовляє оце пророче слово. He speaks this prophetic word. Це є пророче слово. It is a prophetic word. Тобто слово, яке виходить із уст Бога. That is this word that is coming from the mouth of God. Це є слово рема. It is the рема. Воно обов'язково матеріалізується потім. It will absolutely materialize. Це не логос. This is not logos. Яке просто ми сказали, і воно пішло в повітря, і десь там, кажуть, вчені, літає. That we speak out and it just goes out into the wind. Це слово рема. This is a word, it's рема. Бог сказав пророче слово. God spoke a prophetic word. І він каже: "Я", говорить Бог. And he says, "I" покладу ворожнечу між тобою і жінкою. Will cause hostility between you and the woman. Між насінням твоїм і насінням її. Between your offspring and her offspring. І воно, тобто насіння жінки. And it, that is the seed of the woman. А воно зітре тобі голову. It will strike your head. А ти будеш жалити його в п'яту. And you will strike his heel. І от підстава для цього, дорогі. And so the basis of this. Бог має свою підставу. God has his basis. Він каже, це ревність, фактично в цьому це проявилася ревність Бога. Ревність Бога. So in this, справедливість Бога. The righteousness and passion of God was revealed. Він каже, за те, що ти до ворога він говорить, за те, що ти зробив оце. And he's speaking to the enemy and he says that because you have done this. І ось оця ревність, це бажання встановити справедливість. And it's from God's desire to have justice. І захистити правду. And to defend righteousness. Це було перше пророче слово. This was the first prophetic word. Яке людство почуло. That humanity heard. Воно ще навіть могли не розуміти. And they may have not even understood it. Но слово, яке почули люди. But the word that the people heard. Яке змогли передавати синам своїм і дітям своїм. Was now a word that they could pass down to their children and the children. Ще не було записаної книги Біблії. And the Bible had not even yet been written. Але я вірю, що це слово Адам і Єва вони носили в своєму серці. But I believe that Adam and Eve they carried this word in their heart. Бачучи коло себе ці обставини. Seeing these circumstances around them. Наслідки їхнього переступу. Seeing the consequences of their sin. Наслідки їхньої провини навколо. The consequences of their wrong all around them. Вони десь в своєму серці носили.
носили оце слово, як пророче, яке сказав Бог. I'm sure that within their heart they carried this prophetic word that God spoke. Що насіння жінки, that the seed of the woman, воно зітре тобі голову. That it will strike your head. Що прийде це насіння, that a seed, offspring will come. Що переможе у цього ворога. That will be able to overcome this enemy. І я вірю, що люди, вони ходили в цьому переданні. And I believe that people walked with this belief. Написано, ми читаємо, що земля, вона зітхала, чекала цього спасіння. And we read that the earth, it groans and it is waiting for this salvation. І Бог, він стоїть за своїм словом. And God, he stands behind his word. Те, що Бог сказав, воно повинно збутися. That which God has said, it will happen. Те, що Бог сказав, воно має статися. That which God has said, it has to happen. Тільки для людей постало питання. But it has left a question for people. Коли? When? І в який час? At what time? І ви знаєте, що Бог настільки є дивний. And God, he is so amazing. Що він вибирав із народу людей. That he would choose out of the people, people. Які ходили з Богом. Who would walk with God. Які довіряли Богові. Who trusted God. Які своє життя вели. Those kind of people who led their life in such a way. Так, як промовляв Господь. In the way that God directed them. І Бог піднімав їх. And God would raise them up. І робив їх за пророків для народу. And he would make them into prophets for the people. І коли народи задавали запитання, коли і на який час. And when the people would ask at what time and when. Бог сповнював їх Духом Святим. God would fill them with the Holy Spirit. І давав їм пророче слово. And he would give them a prophetic word. І ми бачимо з вами це, дорогі. And we see this. Це не видумка. This is not something that's made up. Це не видумка. It's not made up. Це не те, що приснилося людині на просто в сні. It's not something that just came to a person in a dream. Це те, коли Дух Святий сходив на людей. This occurred when the Holy Spirit came on people. І вони получали відкриття від Бога. And they received a revelation from the Lord. І дивіться, ми читаємо з вами книгу про пророка Ісаю. And we read in the book of the prophet Isaiah. Це пророцтво, воно сьогодні, ну, має велику підставу для нас. This prophecy it is great encouragement to us. Щоб ми уповали на це слово. So that we would draw close and pay attention to this word. І щось бачили в цьому слові. We would see something in this word. І ось дивіться, що говорить пророк Ісаїя, який, до речі, жив приблизно, ми точно навіть не знаємо, по-різному можуть говорити, приблизно за 600 років до народження Христа. Looking at this, what Isaiah writes, we know that he was approximately alive 600 years before Jesus. Приблизно 600 років до народження. Approximately 600 years. Дивіться, цей чоловік сповнений Духом Святим. This is a man who is filled with the Holy Spirit. Получає відкриття. He receives a revelation. І він говорить п'ятий вірш 9-го розділу книги пророка Ісаї. 9-й розділ, 5-й вірш. Chapter 9, verse 5. Бо дитя, послухайте дуже важно, ми вже про це не раз говорили, але воно важливо сьогодні. Бо дитя народилося нам. For a child is born to us. Даний нам син. A son is given to us. І влада на раменах його. The government will rest on his shoulders. І кликнуть йому ім'я. And he will be called. Дивний порадник. Wonderful counselor. Бог сильний. Mighty God. Отець вічності. Everlasting Father. Князь миру. Prince of Peace. Без кінця, шостий вірш каже, без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида. His government and its peace will never end. І у царстві його. Щоб поставити його міцно. Шостий вірш. Окей. Щоб поставити його міцно і щоб підперезати його правдою. Та правдою відтепер аж навіки. І далі він говорить, ревність Господа Саваота це зробить. Алілуя. He will rule with fairness and justice from the throne of his ancestor David for all eternity. And further on it says, the passionate commitment of the Lord of heaven's armies will make this happen. Дивіться, в чому є сила? Where is there the power?
power? В чому є сила Божого слова, Божого відкриття? Where is the power of God's word and his revelation? Це є дуже важливо сьогодні для нас з вами. It is very vital for us today. Знаєте, тому що багато сьогодні є пророків. Because today there are many people who call themselves prophets. Ми можемо знаходити, що багато людей шукають відкриття від Бога. And we understand that many people are looking for revelation. І багато людей отримує різного роду пророцтва. And many different people receive different kinds of words. Ну я вам щось скажу. But I will tell you something. Боже, пророцтво або пророцтво, яке відкриття, яке приходить від Бога. That the revelation and the prophetic word that comes from God. Пророцтво, яке приходить від Бога. The prophecy that comes from God. Воно будує. It builds. Воно зміцняє. It strengthens. І воно показує тобі ту картину. And it shows you a picture. І тому оце Боже відкриття, яке отримав пророк Ісаїя. And so this revelation that Isaiah received. Він побачив це невидиме як видиме. He saw what was unseen as seen. Не існуюче як існуюче. He saw that which didn't exist as existing. Тобто Бог конкретно показує свій план. And so God showed clearly his plan. Для людей. For people. Які чекали спасіння. For the people who were awaiting salvation. Для звільнення. Who were waiting for freedom. І дивіться, і він каже, і ревність Господа Савоота це зробить. And it says that the passionate commitment of the Lord God will make this happen. Це теж цікаво. This is also interesting. Тому що тут він говорить такий, знаєш, в цій картині, якби він вже побачив все це ж народження Христа. Because he speaks of this as with a greater understanding of the birth of Christ. Він побачив цього дивного порадника. It's as if he has seen this wonderful Він побачив counselor. Цього Бога сильного. He has seen the mighty God. Він бачив цю картину. He sees the picture. Зрозуміло, коли він сказав це людям. Знову ж постало питання, коли? Again, the question was when. І далі він каже. And so he says further. Ревність Господа Саваота це зробить. He says further that the passionate commitment of the Lord will make Іншими this словами, happen. Іншими словами, він дає надію. In other words, he is giving він hope. Він вселяє надію для людей, для Ізраїля. He is giving hope for people, for Israel. Що прийде той. That one is coming. Який спасе Ізраїля. Who will be able to save Israel. І це не я, Ісаія це сказав. And this is not something that Isaiah said. Це не я, Ісаія це зроблю. This is not something I, Isaiah, Я побачив say. Його. I saw this. Но Господь, Саваот, це зробить. But this is God of the heavenly armies who says this. Чекаємо Його. And we are Ходимо waiting в надії. For Him in hope. І ось дивіться, ще одне пророцтво дуже цікаве. And another prophecy that's very interesting. Тому що, знаєте, в характері людини воно є очікування, очікати спасіння. Господи, ну коли це станеться? Because the character of man is to await and to be in expectation of this salvation. І ось пророк Даниїл. And so we see that the prophet Daniel. Він також жив ще за 480-490 років до народження Христа. And we see that he lived approximately 400 years before Christ. Це був ще один Божий пророк. This is another one of God's prophets. Він отримує ще одне відкриття. He also receives another revelation. В момент, коли його запрошують роз'яснити оцей сон. Пам'ятаєте, я навіть проповідь недавно говорив. Сон оцього, який приснився Навуходоносору. He was called to try to interpret the dream that King Nebuchadnezzar had. Коли цей цар Навуходоносор побачив у цього в сні, у цього великого бована. And when King Nebuchadnezzar in his dream saw this great idol. Ви знаєте, що це був цей бован або сама оцей цей ідол іншими словами. This idol or this figure. Це була звикла річ. It was a very common thing. Для цих народів. For these people. І багато царів вони робили цих ідолів і заставляли людей просто поклонятися їм. And many people would make these kind of idols and demand that people worship them. Було багато царів або імператорів, які в цьому обліку цього ідола ставили своє лице, щоб люди поклонялися йому. And there were many people and many kings who would create these idols and put their own face on it so that people would worship them. Але в даній ситуації. But in this particular circumstance, пророк Даниїл в цьому бовані Daniel sees within this побачив figure, щось надто більше. He saw something greater. І він об'яснив йому і показав йому цареві Навуходоносору. And he saw what it meant and he explained to King Nebuchadnezzar. Що цей
Бован, цей ідол в собі, that this idol within itself символізує багато різних царств. It symbolizes many different kingdoms. Багато імперій. And different empires. Багато систем. Different systems. Які просто змінюють один одного. And there are these things that come one after another. Але в чому вони є всі подібні? But in what way are they all the same? Вони подібні в тому, що кожна імперія і кожне царство. They are the same that in each kingdom and each empire хотіло підняти себе вище всіх. It wanted to raise itself up greater than all the others. І щоб їм поклонялися. And then all of these empires wanted to be worshipped. І от цих царів або імператорів. And all these kings and emperors. Їхні системи, їхні імперії. Their systems and their empires. Піднімали на рівень божества. Were attempting to be lifted up to the level of a god. І ось Даниїл він побачив. And Daniel sees. І він каже до царя Навуходоносора, але за тих всіх часів, царів, царств, імперій. And he's telling King Nebuchadnezzar that in all the time of these kings and empires, Небесний Бог, the heavenly God, поставить царство, he is going to create a kingdom, що навіки не зруйнується, that will for all eternity never fall, і те царство, and that kingdom, не буде віддане іншому народові, will never be given to another people. Воно потовче і поторощить всі царства. It will strike and destroy all other kingdoms. А саме буде стояти навіки. Алілуя. But it in itself will stand for all eternity. Іншими словами, він побачив. And so in other words, he saw. Він побачив, що щось сталося на небі, певне рішення. He saw that there was a definitive decision made in heaven. І Бог спланував нове царство. And that God had planned a new kingdom. Яке не минеться. That will never change. Його не зможе завоювати ні один цар. And no king would be able to overcome it. Його не зможе перемогти ніяка імперія. And no empire would be able to overcome it. І воно призначене для того, щоб стояти вічно. Алілуя. And it is made so that it will stand. І ми з вами знаємо сьогодні, and we know today, скільки було великих імперій на цій землі. How many great empires have been on this earth. Ми можемо розуміти сьогодні, and we can understand, наскільки вони були величні і великі. And how great and how much splendor they had. Вавилон, період Вавилонського царства. The period of the Babylon Empire. Чи Мідо-Персію. Мідо-Персія було те теж такий, ну я не знаю, як на англійську. The Persian Empire. Чи грецьке, візьміть Грецію, наскільки вони були розвинуті. Or the Greeks. Або навіть Рим, правда, ми знаємо це. Or even the Roman Empire. Тобто наскільки ці системи, вони були великими. And we know how great these systems were. Але царство, яке будувалося з неба. But that kingdom that was being built in heaven. Воно буде стояти вічно. It will stand for eternity. Про ці всі імперії тільки історія говорить. And all these empires only history speaks of them. Но про царство, яке стоїть вічно. But the kingdom that will stand forever. Сьогодні говорить не історія. It's not history that talks about it. А сьогодні говорить церква Ісуса Христа. Алілуя. Today the church of Jesus speaks живі of this люди. Kingdom. Living people. Не книги. Not books. Не твори наукових дослідників. And not on the word of somebody who saw something. Но сьогодні говорить ти і я. But today you and I. Церква Ісуса Христа. Алілуя. The church of Jesus Christ. Це є період, який, в якому були задіяні пророки. This is the period that the prophets were involved. Євангелія від Луки, другий розділ. And the gospel according to Luke in the second chapter. 26-му вірші. In the 26th verse. Або з 26-го вірша. We're starting from verse 26. Ми знаходимо ще одну важливу персону, особу. We see another important aspect. Яка була задіяна в процесі народження Ісуса Христа. That was involved in the process of the birth of Jesus. І це дуже важлива особа. And this is a very important thing. Дух Святий. The Holy Spirit. І дивіться, що написано в 26-му вірші. And see what it says in the 26th verse. І від Духа Святого. And from the Holy Spirit. Йому, тобто Симеону, пам'ятаєте цього старця, сліпого старця Симеона? This who was upon this man Simon. Праведний написано він був. He was righteous. Йому було звіщено. And it was spoken to him. Іншими словами, пророче слово він отримав. He received a prophetic він word. Він отримав відкриття у свій дух. He received a revelation in his spirit.
смерті не побачиш. That you will not see death. Аж поки, або перше, поки не побачиш Христа Господнього. Until you see the Christ. І ми читаємо потім, 27-й вірш розказує. And we read further on in the next послухай, verses. Це людина, яка є водима Духом Божим. That this is a person who's being led by the Spirit. Людина, яка водима Духом Божим, вона бачить здійснення. And it's a person who being led by the Spirit saw the fulfillment. Відкриття того, що тобі говорить Дух Святий, говорить. He saw the fulfillment of what the Holy Spirit had spoken. І дивіться, і Дух написано, і Дух у храм його попровадив. It says the Spirit led him to the temple. І як внесено дитину. And when they came to present the baby. Він взяв цю дитину на руки. He took this baby in his hands. І хвалу Богу віддав та й промовив. And he praised God saying. Нині відпускаєш раба свого, владика. Now let your servant die in peace. За словом твоїм. Алілуя. As you have promised. Послухайте, що побачив цей Симеон. What did Simon see? Він те, що для нього було ще невидиме. He, that which he had not yet seen. Те, що він прийняв вірою. The thing that he had received with faith. Коли ти ходиш під дію Святого Духа. When you are walking under the work of the Holy Spirit. В його керівництві. And under his direction. Обов'язково побачиш. You will absolutely see. Обов'язково станеться. And it will absolutely happen. І він побачив це. And so he saw. І дивіться, що він каже, бо побачили очі мої спасіння. And what does he say? Твоє. He says, I have seen your salvation. Яке ти проголосив перед всіма народами. Which you have prepared for all people. Яке ти проголосив перед всіма народами. Which you have prepared for all people. В день, в цю ніч народження Ісуса Христа. In this night of the birth of Jesus. Виходять на арену ще одні особи. There are духовні особи. There are other things that come to light, spiritual things. Божі слуги. God's servants. Ангели. The angels. І ми читаємо в другому розділі, що ангел Господній. And we see in the second chapter that God's angel. Він сповістив цю новину. He proclaims this news. Він сказав, що сьогодні. He said that today. Ось тут є важливо. And that's very important. Сьогодні. Today. Коли це станеться? When does this happen? Питалися люди. The people would ask. Пророки казали, що Господь Саваоф це зробить. And the prophets would say that the God would do this. Це обов'язково буде. That it will absolutely happen. І ангел Господній звіщає, сталося. And then the angel is proclaiming сьогодні, it has happened today. В Давидовому місті. In the city of David. Родився для вас Спаситель. A Savior has been born to you. Який є Христос. Who is Christ. Тому Ісус. So that is Jesus. Це не просто ім'я дитини. This is not just the name of a child. В єврейській мові Єшуа. Or in the Greek language Yeshua. Що означає Спаситель. Which means Savior, Messiah. Христос. Christ. Що означає Божий помазанець. Which means God's anointed. Божий посланик. Sent by God. Сталося, він прийшов. It has happened, he came. Він прийшов. He came. І ось я хочу перед молитвою зачитати просто одне місце із Писання. And so before we go into prayer, I want to read one place from Scripture. Для чого він прийшов сьогодні? For what reason he has come? Для чого? Why? Щоб просто в календарі було червоним відзначено і ми святкували оплачуємий вихідний день. Is it just so that we would have a day on the calendar to take a break? Євангеліст Марко в 10-му розділі в 45-му віршем каже. But he says, бо син людський прийшов. That the son of man came. Не для того, щоб йому служили. Not to be served. Але щоб послужити. But to serve. І щоб душу свою дати на викуп. And to give his spirit. За багатьох. As a salvation for all. Я думаю, що Йоанн Златоуст він читав це слово. And I believe that this pope that I mentioned earlier by the name of John, that he read він this word. Він розумів те, що тут є написано. And that he understood what was written here. Тому він сказав це слово. And that's why he said those що, words. Що якщо б не народився Ісус, that if Jesus hadn't been born, не було б страждання. That there wouldn't have been suffering. А в стражданнях ми розуміємо. And suffering we understand that through that suffering our salvation was made. Не було б воскресіння Ісуса Христа. There would have been no resurrection of Jesus.
Дух Святий би не прийшов. The Holy Spirit wouldn't have come. Це процес. It's a whole process. В якому є задіяні небеса. That all of the heaven is involved для того, щоб ми тут на землі, so that we here on earth, сповнені Духа Святого, filled with the Holy Spirit, ми отримали це відкриття, that we would receive this revelation, ми ходили в цьому відкритті, that we would walk in this revelation, і одного дня, and one day, одного дня, and in one day, сам Господь Саваот, that the Lord of Heaven's armies здійснив в твоєму житті, would come and bring it into existence in your те, life, те, що ми з вами очікуємо, that which we are expecting, бути з ним, to be with Him, завсігди, алелуя, forever, слава Ісусу. Glory to Jesus. Тому коли я дивлюся на історію народження приходу Спасителя, so when I look at the story of the coming of our Savior, я бачу, як небо і Бог сам, I see how heaven and God himself, вложив свої руки, своє серце, свою силу, put in his own hand and his own heart and his own power, щоб сотворити для нас спасіння, in order to create for us salvation. Алілуя. Церква, час є дуже близький. Church, the time is very near. І прихід нашого Господа Ісуса Христа, and the coming of our Lord Jesus Christ, є справді дуже близький, is truly very near. Колись, коли говорили, що прихід Ісуса є близький, before when we would say these words, то навіть віруючі люди усміхалися на 32 зуба. Even those who believed would smile with the full mouth. І казали, ще мій діду про це говорив. And they would say, oh, my grandpa talked about that. Але я вам скажу сьогодні. But I would tell you that today, час зближається. The time is coming close. Я сьогодні бачив одну передачу. And today I saw one TV show. Вона є на телебаченні. It's on TV. Про те, що вчені вже сьогодні. And it was saying that those who are educated today, побачили, they have seen, що в 2021 році, that in the 2021, земля починає крутитися скоріше навколо своєї осі. The earth is starting to rotate quicker. Це означає, що вкорочуються дні. That would mean that the days are becoming shorter. І це те, що говорить Писання. And that is what scripture talks about. Що заради вибраних своїх, that for the sake of his chosen ones, каже Бог, я вкорочу дні. That the Lord said, I will shorten the days. І ми з вами війшли в цей процес. And we have walked into this process. Послухайте, сьогодні кожен, хто стоїть тут, на цій сцені, today, each person who is standing here on the stage, кожен, хто сидить отут і сповнений Святого Духа, each person who is sitting here filled with the Holy Spirit, він отримує це відкриття у свій дух. They are receiving this revelation to their spirit. Те, що Господь Саваот, Він здійснює, that the Lord of Heaven's army, He fulfills, виконує своє слово, that He completes His word, це слово Рема, and this is the spoken word Рема, це те, що невидиме, стає видимим, so that that which isn't seen becomes seen, небачене стає баченим, неіснуюче, як існуюче, that which doesn't exist comes into existence. Я дякую Богу за це. And I thank God for this. Тому не тривожмося. And so let us not be worried. І не лякаймося. And let us not be afraid. Але вірмо в Бога. Let us believe.